Всім привіт! Сьогодні розповім про пам'ятну монету, присвячену до 150-річчя з дня народження Соломії Крушельницької. Вийшла вона 19 жовтня 2022 року. Соломія була неперевершеною оперною дівою, яка своїм співом зачарувала весь світ. Навіть покоривши найвеличніші сцени світу, щороку вона поверталась з концертами в Україну. Свої особисті концерти скрізь закінчувала українськими народними піснями і пишалася тим, що вона українка. За своє життя вона виступала на сценах 30 країн світу на 4 континентах. На реверсі монети портрет Соломії Крушельницької на тлі крила метелика. Ліворуч напис «Соломія Крушельницька» та її роки життя 1872-1952. На аверсі монети серед стилізованих куліс зображена Соломія в сценічному образі Аїди. Вгорі напис «Україна» та напис номіналу внизу – 2 гривні. Ліворуч – малий державний герб України і праворуч – рік карбування 2022. Тираж монети 30 тисяч штук, випущені вони були в сувенірних упаковках. Монета входить до серії монет «Видатні особистості України». На сьогодні в банках її ще можна придбати. Вартість її біля 150 гривень. Якщо вам цікаво, де саме їх можна придбати, розповім в коментарях. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.